Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня Хмельницький». В студії Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Хмельниччина – друга в рейтингу областей щодо формування ОТГ. Ця інформація станом на 10 грудня була оприлюдненою Мінрегіонбудом. Сьогодні про це спілкуватимемося із гостем нашої студії, директором Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергієм Яцьковським. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня. Це спільний ефір з Вінницею і Житомиром, тож матимемо нагоду побачити і почути, як ідуть справи у громадах сусідніх областей. Отже, пане Сергію, які критерії взагалі визначення лідерства, що той чи інший регіон є лідером децентралізації? Що береться насамперед до уваги? Ну, перш за все, я хочу сказати, що вже останніх 2 роки Міністерство регіонального розвитку користується методом визначення лідерства, який не пов'язаний з кількістю громад, тому що ми чудово розуміємо, що це можливо було оцінювати тільки перший рік, коли всі стартували. Зараз не можна порівнювати величезну Львівську чи Дніпропетровську область, да, з маленькою Чернівецькою. Вже береться якість, так? Так, береться якість. Тобто береться показники відсоток. От самий гарний показник – це відсоток. Відсоток площі, відсоток населення, відсоток рад базового рівня, кількість громад з населенням більше 5000. Тобто, насправді, все береться у відсотках до області. І тому такий показник є абсолютним, от, і він може бути порівняний, і він дається до порівняння. Саме за цими показниками Хмельниччина займає 2 місце. А щодо власних проєктів ОТГ, як розробляється цей план і взагалі він існує? Ну, ви знаєте, от питання насправді, власні проекти ОТГ, громада, будь-яка об'єднана громада, по факту, за своєю суттю, прирівняна фактично, згідно українського законодавства, по статусу до міста обласного значення. От все те, що може мер Хмельницького, все те саме, в межах своїх ресурсів і повноважень, може голова, ну, скажімо, Солобковецької ОТГ Ярмолинецького району. І все відносно по відношенню до ресурсів. Да, об'єднані громади мають окрему субвенцію, яку не мають міста, яка називається субвенція на розвиток інфраструктури. І порядок її використання прописаний. Її розмір залежить від 2 показників. Це площа, площа громади, да, і кількість сільського населення. Підкреслюю, ну, тому що ми розуміємо, що в місті інфраструктура більш-менш є. Тому якщо до складу громади входить місто, то його населення не враховується. Враховується кількість сільського населення. А щодо власних проєктів, насправді в структурі нашого центру розвитку місцевого самоврядування є посада радника з регіонального розвитку, яка опікується саме наданням консультацій з питань проєктного менеджменту, з питань написання проєктів, проєктних заявок. Ми в цьому році провели величезну кількість заходів, тренінгів, навчальних семінарів, по результатах яких наші громади подавалися і доволі успішно на різні проєкти, в тому числі міжнародної технічної допомоги. От в 3 тергромадах Хмельниччини в неділю відбулись вибори. На що ж далі очікувати жителям цих громад? Які, можливо, їх чекають труднощі? Які покращення? Ну, зразу хочу сказати, що 1 січня в цих громадах, ну, на територіях, точніше, то вже можна говорити в громадах, не почнеться, так би мовити, комунізм, тобто зразу все хорошо не стане 1 січня, тому що так не буває. По-друге, мабуть, що треба розраховувати на те, що всі працівники цих територій, мається на увазі адміністративні працівники, будуть дуже мало відпочивати на Різдво і Новий рік, тому що вибори відбулись нещодавно, тут вже треба проводити перші сесії, тому що за законом, за бюджетним кодексом треба було до 25 грудня прийняти бюджет, ну а 23-го тільки вибори, тобто це фізично нереально. Але якщо до 15 січня його не прийняти, то виникає проблема з виплатою аванса. Тобто його треба прийняти хоча б технічне. З досвіду минулих років керівники громад разом з бухгалтерами і з апаратом, я думаю, будуть дуже мало відпочивати, дуже багато будуть працювати. Що очікувати людям? Ну, насправді, я хочу сказати, що якщо ви довіряли цим керівникам, дайте їм зараз можливість почати працювати. Тобто не очікуйте, що завтра посипляться рішення, як мана небесна, вона просто не може впасти. Тому що для того, коли на території вашого села 25 чи там 27 років не робилося нічого, то не можна очікувати, що за 1 рік буде зроблено все, що не було зроблено за 27. Це етап. Реформа децентралізації – це процес.
це не просто створити громаду. Громада створилась, а далі її треба вивести, навчити працювати в нових умовах, тому що ну, раніше жодна сільська рада не уявляла собі, що таке освіта, як нараховується заробітна плата вчителя. А сьогодні в голови громади буде в розпорядженні освіта, первинний соціальний захист, комунальні служби і цілий ряд факторів, які будуть впливати на його роботу. Тому це величезна відповідальність. Зростають бюджети, зростає фінансова підтримка, ну і пропорційно зростає відповідальність за територію. Далі пропоную переглянути сюжет моїх колег із програми «Тема дня» Житомир про функціонування однієї із їхніх громад. Давайте подивимося. За період об'єднання громади, вже прийшло більш півтора року, було закінчено амбулаторію сімейної практики і медицини. Зроблено термосанація в стадії завершення, це будинку культури села Зарічани. Розпочати роботи по термосанації школи. Це вже дві завершені. Ну і останнім часом, принаймні за останніх років 5, як бачите, наскільки вона помолоділа. Почалося з капітального ремонту старого приміщення, от саме тому приміщенню вже більше 100 років, да, з 1890. А це приміщення будовано в 60-х роках. На сьогоднішній день два початкові класи мають у нас телевізори, ноутбуки, працюють уже перший, другий клас. Є декілька ноутбуків, які ми передаємо там на, скажімо, на предмети предметного математичного циклу, їх два є, користуються з ними по черзі. Садочок розпочати будівництво ще при об'єднанні, тобто до об'єднання, а в даному випадку роботи продовжуються і згідно термінів вони дитячий садочок має бути зданий. Центр села зроблена повністю система відеоспостереження, що охоче повністю весь центр села, це об'єкти інфраструктури. Пане Сергію, які з територіальних громад Хмельниччини зараз можна назвати лідерами? От я дуже не люблю насправді вислів, які з громад є лідерами. От у нас є різні насправді громади, і кожний з них можна сказати, оця громада лідер в цих речах, ця громада лідер в цих речах. Я вам приклади можу наводити різні. Ну, скажімо, ми нещодавно були з престуром в Полонській громаді, яка першою на Хмельниччині взагалі утворила некомунальне комерційне підприємство на другому рівні. Це лікувально-діагностичний центр, в якому закуплене обладнання. Я вам скажу чесно, я дивився на УЗІ-апарат професійного типу з можливістю встановлення онкозахворюваності або там кабінет діагностики офтальмологічний, то я не впевнений, що в нас, ну, принаймні в міській лікарні, чи є такого рівня обладнання. І тут вони перші. Можемо говорити про маленькі, я завжди кажу, маленькі нагороди Солопківці Ярмолинецького району, які започаткували то, що ще не зробив ніхто. Вони в цьому році будуть проводити так званий учнівський бюджет участі, коли діти, учні старших класів, там дуже креативні діти, які будуть розробляти власні проекти, які громада, конкурсна комісія зобов'язується впровадити в життя. Але ці проекти будуть розроблені не громадою, а самими дітьми. Ми можемо говорити про Гуменецьку громаду, яка воювала з районною радою і нарешті відвоювала право запустити власне ПМСД, в якому вже 9 місяців зроблений ремонт. І 9 місяців йшло питання передачі безпосередньо об'єктів для того, щоб громада могла запустити ПМСД, а практика дошкільної освіти знаходиться на сайті МОНа. Ми можемо говорити про Дунаївці чи Чимірівці, які там запускають схеми роботи в комунальній службі. Насправді дуже багато. І в кожного є щось, ну, щось своє, щось особливе. Складно порівнювати, наприклад, Стару Синяву ще з кимось, тому що це єдина громада в області, яка громада-район. Тобто це єдина громада, в якої є і районна лікарня, і ПМСД, і комунгосп, і водоканал, і все решта. Тобто там громада в межах району, і їх взагалі нельзя ні з ким порівнювати. Тому що в нього, я казав, що у цієї громади найбільше проблем. Найбільше можливостей, ну і проблем найбільше. Тому, знаєте, наша передача виходить напередодні Нового року, і насправді було б грішно сказати, що я за цих 3 роки, навіть 4, в травні місяці, до 4 роки, як я займаюся питаннями децентралізації, саме на Хмельниччині. І за цих 4 роки я свідома доросла людина, я бачу не просто успіхи, я бачу явний прогрес.
я бачу цей прогрес по відношенню до сільських територій, до тих місць, де куди раніше, ну вибачте, куди не заїжджала машина чиновника районного рівня, я не говорю обласного. Коли до приїзду, я не знаю, якогось керівника з Хмельницька красили траву в зелений колір. А зараз там змінилася ситуація життя. Да, я впевнений, що критики скажуть, що ще не все добре. Я згоден, ще не все добре, що дуже багато треба зробити. Але ця робота робиться на місцях, от всіма разом. Я закликаю мешканців громад не чекати, що для вас все зробить голова. Ну, так, да, ви його обрали, але він один, а вас може 5, 10, 15, а в деяких громадах і 30 тисяч. Тобто один для 30 складно, але можливо. Ну, за вашої підтримки все зміниться. Але все ж таки є такі громади, які, за вашими такими спостереженнями, не допрацьовують. От з чим це пов'язано? Є. Хто дає задню? Є громади. Знаєте, якби наша передача вийшла після Нового року, я б вже називав прізвище, тому що, ну, мабуть, для цього потрібно, щоб закінчився рік. А хто не в курсі, то звітність здається до 20 січня. От давайте після 20-го зустрінемося. Ми їх поки що називати не будемо, ці громади, але поговоримо. Я скажу чому. Перш за все, це кадровий ресурс, кадровий потенціал. Ви знаєте, прав був один нехороший чоловік, який сказав, що кадри рішають все. І це так і залишилося. Тобто, от людський фактор дуже важливо. Дуже велика проблема – відсутність фахівців в сільській місцевості. Ну, це дійсно це проблема. Не всі готові з районного навіть центру переїхати в сільську громаду навіть на вищу зарплату. Тим більш при такій трудовій міграції. Навіть на вищу зарплату. Да, в нас є маса прикладів, не буду спалювати, хто це зробив, але є, коли перекупляли з Держфінуправління, з районного казначейства, ходи до нас в громаду, ми тобі дамо там 10, 12, 15 тисяч зарплати, но ходи до нас, бо ти фахівець. Це перше. Друге, не завжди громади мають стратегічне бачення. На жаль, ми виховувалися в системі тотального дефіциту ресурсів для села. І коли зараз ресурс з'явився, громади швидко кинулися все і одразу латати. Подекуди не задумуючись про те, а чи потрібно в даний момент це латати. Бо хай в мене зараз будуть всі дружно кидати каміння, але якщо школа, в якій навчається 40 дітей, чи там 30, а я навіть чув випадки на Хмельниччині, є де 23 дитини утримуються за рахунок районного бюджету, коли нема навіть дотації, і ми бігом починаємо укріпляти, утіпляти і витрачати там 3-4 мільйони на цю школу. І я згоден, діти повинні вчитись в хороших умовах, але вони при тому, що і повинні отримати якісну освіту. І якісну освіту така школа не дасть. Її дасть більша школа, більші класи, якісніш викладацький склад і все решта. Тому для громад насправді виникла така проблема – нерозуміння до кінця свого стратегічного бачення. Ми намагаємося весь цей час пояснювати і допомагаємо. Ну, наші ресурси не безмежні. Ми фізично зараз цей 18 рік супроводжували 4 лише громади з питань написання стратегії розвитку. В 19 році ми також будемо супроводжувати нових 4 громади, принагідно. Хочу сказати, що ми будемо оголошувати конкурс серед громад. Не просто хто кому сподобався, а з мотиваційним листом і обґрунтуванням, чому саме для вашої громади ми повинні надати допомогу в розробці стратегії розвитку. І це документ, який робить стратегічне бачення, куди ми рухаємося. Тобто, а що буде з нами через 5 років? Що ми розвиваємо, що не розвиваємо? Своєрідна карта. Так, да, розумієте, карта зі всім. Яку дорогу нам треба зробити в першу чергу? Чому? Тому що по цій дорозі їздить шкільний автобус, тут будуть їхати підприємці, сюди буде добиратися скоро. І у нас є дуже гарний приклад. Місто Волочиськ. Ще в минулому році, до речі, перемонтували 12 кілометрів дороги до одного із наближених сіл. Ой, не 12, 7, обманюю. 7 кілометрів дороги до одного із наближених сіл. Ну, там була дорога, але це був напрямок. Зробили гарний асфальт. Щоб ви знали, через 3 місяці вартість будинків в тому селі подорожчала вдвічі. Знаєте чому? Все дуже просто. Містяни, зрозумівши, що є 7 кілометрів, що таке для Хмельницька 7 кілометрів, це з одного мікрорайону в другий, правда? Є 7 кілометрів хорошої траси. Для чого я буду жити в городі? Я куплю хату в селі. Якщо навіть не хату, то дачу і буду відпочивати. І буду там жити.
А кількість їх обмежена в цьому селі, і дуже швидко капіталізація села збільшилась рівно вдвічі. І там до цього часу ведеться боротьба. Тобто подекуди питання ремонту дороги приводить до розвитку певного напрямку і певної території. От якраз про проблеми заговорили. Пропоную переглянути сюжет моїх колег вінницьких про проблеми, які виникли в процесі створення ОТГ в них. Давайте подивимося. На Вінниччині депутатці Корделівської сільради спалили хату. Чорні закиптівілі стіни, згарище меблів і розплавлені пластикові вікна. Таку картину застала жінка, передчасно повернувшись із ювілею чоловіка. Ну, все було дуже закопчене. Тут стояв м'який уголок, він повністю згорів. Вікна поплавилися. У нас в чотирьох місцях був підпал. За словами депутатки, хату не лише підпалили, а й винесли звідти 100 тисяч гривень та золоту підвіску. Проводимо розслідування в рамках відкритого кримінального провадження по статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження або знищення майна. Депутатка вважає, що пожежа пов'язана із її позицією щодо майбутнього об'єднання Корделівки з Калинівською громадою. Так багато я чую вже в селі, так іде багато мови, що це може пов'язано із тим, що Корделівку хотіла приєднати до Калинівської ОТГ, а я як один із активістів була проти цього. Я схиляюсь до версії, що треба закрити рота. Депутатка переконана, селу невигідно приєднуватись до Калинівської об'єднаної територіальної громади. Корделівка – саме багатше село в Калинівському районі, саме багатший бюджет. Вона по перспективному плані має бути центром Корделівської об'єднаної територіальної громади і приєднати до себе села тут прилеглі. Про об'єднання жителі Корделівки говорять так. Ми баби, ми нічого не розуміємо. Мені вже 80 років, мені третей Калинівки, я тут не можу дійти до сільради. Галя, ти чула? На Отстойниках хочуть зробити мусорку. Для чого вона нам, ця мусорка? Дуже багато людей проти. Голова Корделівської сільради каже, що не можна наразі створити об'єднану територіальну громаду із центром в Корделівці, бо з ними сусідні села відмовилися об'єднуватися. Звернулися до сусідніх громад, і є вже сусідні громади, всі практично всі відмовилися. Тому й вирішили пристати на пропозицію на приєднання до Калинівської громади, попередньо провівши громадські слухання. Міський голова Калинівської об'єднаної територіальної громади переконаний, приєднуватись до них не хоче лише група людей в Корделівці. Іншим об'єднання піде на користь. Є групка, яка там людей, яким підприємців, хтось землі оприділив деяку кількість, хтось оприділив якісь транспортні засоби, де займаються бізнесом. Може, їх не влаштовує, а людей влаштовує. Опонентка голови Корделівки та прибічниця створення Корделівської об'єднаної громади разом із сімома однодумцями подала позов до суду щодо рішення сільської ради про приєднання. Суд клопотання відхилив. Жінка подала апеляцію. От із сюжету ми подивилися, що жінки взагалі не знають, що таке об'єднання, звідки, куди і що. В нашій області є не створені територіальні громади. Можливо, незнання взагалі от людей про ситуацію, про об'єднання призводить от до таких проблем? Так, я вам скажу, що в нас є ще три райони, в яких не створено жодної громади. Це Віньковецький, Староконстантинівський і Ізясловський райони. І, ну, об'єктивно, я вже намагався пояснити. Я взагалі радий, що тут позицію має досить таку жорстку обласна державна адміністрація з приходом нового голови ОДА. Вадима Миколаївича Лозового було чітко поставлено і сказано, що курс на децентралізацію без інших варіантів, тобто це позиція і президента, і уряду, і державна політика. Але, як на мене, в цих районах, принаймні районними державними адміністраціями, свої функції не виконувались належним чином. Тому що закон про добровільне об'єднання зобов'язує районні державні адміністрації провести інформаційно-роз'яснювальні кампанії в селах. Я думаю, якщо ми з вами зараз поїдемо в Староконстантинівський район, чи там в Ізясловський, ну, та й Віньковецький, в принципі, не дивлячись на те, що ми його вже об'їздили вдоль поперек і кучу. І почуємо якраз от і такі почуємо речі. Ситуацію, а ми не знаємо, а нам воно треба, а мені 50 років, а я про це нічого не чула, нічого не знаю. Тому для того, щоб люди прийняли рішення, це право людей. Питання добровільності, я думаю, закінчиться в 2019 році. Хмельниччина має 100% перспективний план.
рішенням Верховної Ради ми перейдемо, мовно кажучи, в примусову частину. Тому що в 2020 році вибори місцеві, і вони вже будуть відбуватися, я більш ніж певно, на новій адміністративно-територіальній основі. Але, ну, можливо, якби людям Віньковецького району пояснили і пояснювали весь цей час, тому що там недавно змінився голова райдержадміністрації, новий голова РДА активно почав займатися процесами децентралізації. Якби людям пояснили, що вони за 3 роки втратили 50 мільйонів, Віньковецький район, ну, вибачте, ну, невже на Віньковеччині не було що зробити за 50 мільйонів? Я більш ніж впевнений, що проблем вистачає ось так. Але ні, ми не будемо об'єднуватись. Я скажу, раніше позиція районних керівників була така антагоністична, тому що, ну, це ж втрата повноважень, певна втрата влади, втрата впливу, втрата ресурсу, втрата можливості і ще Господь знає чого. Тому зрозуміло, з логічної точки зору, що вони були проти. Але тут є інше. Ці люди призначені розпорядженням президента, вони не обрані. І вони зобов'язані підтримати політику глави держави або піти в народне господарство, займатися чимось іншим. Все. Ось до чого, вже на сам кінець нашої програми, до чого такого аж негативного може призвести затягування із об'єднанням трьох громад? Щоб, ну, люди, ви знаєте, знали, затягування з об'єднанням призведе до того, що громади не доотримують. Ви знаєте, перший рік держава виділила 1 мільярд на 159 громад. Другий рік держава видала 1,5 мільярда, ну, вже на 366 громад. Ви пропорцію улавлюєте, да? Третій рік 1,9 мільярда на 690 громад. І цей рік знову 1,9 мільярда на 800 громад. Тобто ми розуміємо, що цифра на одну суттєво зменшується. Коли береться до уваги площа і кількість сільського населення, то, вибачте, українська приказка, хто перший встав, той в штани вбрався, вона реально в цій ситуації працює. Бо ті самі, я не знаю, там гуменці, які першими об'єдналися, вони за весь цей період, вони встигли отримати величезний додатковий ресурс. Та не важливо, Дунаївці, селище, Дунаївці, місто і цілий ряд, які першими 22 об'єдналися, вони отримали нову ушицю, вони отримали набагато більше, ніж решта. Маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Назвіться, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви раніше були головою Чемеревецької райдержадміністрації? Так, да, був. З 2005 по 2010 рік. І як ви підтримували місцеве самоврядування? Скажіть, будь ласка, а зараз як, яке ваше відношення? Як я підтримував місцеве самоврядування тоді? Ну, діяв закон про місцеве самоврядування, про місцеві адміністрації, не було ще жодного документа, який регламентував, навіть ніхто ще тоді не думав. Я в 2005 році вперше злітав в Краків і був присутній в Інституті стратегічних досліджень, де нам розказували про адміністративну територіальну реформу. Я насправді сприймав, що це треба робити. Я навіть, привернувшись звідти на нараді в адміністрації, намагався всім пояснити, що таке адмінтерреформа в Польщі. І підтримував, ну, мабуть, по-різному підтримував, хоча я завжди сміхом згадую один приклад. У 2008 році ми отримали, Чемеровський район мав досить дуже велике перевиконання власних коштів, і я зібрав сільських голів і кажу, давайте, дайте пропозиції свої, ну, але обґрунтовані, що вам треба для потреб сільської ради, для того, щоб ви розвивалися краще. Один сільський голова, не буду називати ні прізвища, ні сільської ради, але він старший такий чоловік, хто захоче, той впізнає, він мені написав одним реченням такого листа. За підписом сільського голови на фірменому бланку сільської ради. Для потреб сільської ради тра 30 тисяч. Підпис сільський голова. Крапка. Тому ситуація насправді була різна. Як я зараз підтримую? Зараз активно підтримую не тільки Чемеровецькі, а й всі об'єднані громади, тому що саме наш центр займається наданням методичної, інституційної, навчальної підготовки. От завтра в нас нарада з 3 новоствореними представниками ОТГ, головами, секретарями, заступниками, де ми будемо говорити перші сесії, бюджет і все решта. Тобто ми надаємо допомогу. Але щоб хтось не подумав, що нас багато, то щоб ви зрозуміли, це 5 чоловік на всю Хмельницьку область, які займаються безпосередньо роботою з ОТГ. І це 5 чоловік, які надають цю інституційну підтримку. Тобто і в вашій структурі з кадрами також
Ні, справа в тому, що я не є бюджетною структурою, я офіційно не отримую заробітної плати з податків громадян України, тобто мене фінансує Європейський Союз, це підтримка Європи в рамках міжнародної технічної допомоги. Європейці сказали, ну, в мене ще є дві вакансії, от в лютому буде конкурс, всіх запрошую, у нас складний конкурс, починаючи від теста IQ, закінчуючи тестом психологічним, але ті, хто його пройдуть, будуть мати гідну заробітну плату. Я думаю, що той, хто зацікавлений, у вас почує і обов'язково скористається цим шансом. Я вам дякую, пане Сергію, що завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, час програми «Тема дня Хмельницький» закінчився. Залишайтесь разом із нами, тримайтесь і будьте здорові!